Ранок понеділка для мешканців житлового масиву «Червоний камінь» відзначився неспокійною активністю. На території місцевого гаражного кооперативу представники інспекції з благоустрою демонтують гаражі. Голова кооперативу обурений. Організація зареєстрована як юридична особа. Податки сплачують сумлінно. Причин для демонтажу немає. Посадовці пакет документів ігнорують. Проігнорували також і питання журналістів. На камеру, Боже упаси. Понимаете, здесь есть представитель инспекции, зам Мороза. Он убегает. На вопрос корреспондентов, что здесь происходит, он убегает. Перший гараж до нашого приїзду вже демонтували. Власника на місці не було. Тож його особисті речі залишили просто неба. Вещи сотрудники комунального предприятия разместили на том месте, где был гараж, и дальше как бы за них ответственность несется. Это лежит на собственнике. Причину демонтажу мотивують тим, що кооператив не має документів оренди на землю. 13 вересня інспекція затвердила рішення, за яким впродовж 3 днів власники гаражів мусять надати необхідний пакет паперів. За невиконання – демонтаж. Час не сплив, кажуть люди, а вже ламають. Посмотрите, тут проста математика. 13, 14, 15, 16 – вихідний. Сьогодні 17, тільки третій день. Ну, до конца рабочего дня еще есть возможность. Так вы уже предоставить. Ну, подтвердите, мы по факту сейчас можем проверить ваши правоустанавливающие документы и ваши гаражи, у кого они находятся законно, будут стоять. В их понимании неузаконен то, что у нас нет аренды земли. У нас есть налог на землю. Они этого не принимают. Для них налог на землю, они не считают, что мы куда-то платили. Хотя мы 10 лет почти платили этот налог, и все было нормально. У Дніпрі процес ліквідації так званих самобудов гаражів почали в липні. Основна претензія – самовільне використання землі, без оренди. Втім, у випадку з кооперативом «Рубіновий» і наявність документів не врятувала. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.